Друзі, вітаємо, раді, що ви з нами, наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас працює Олексій Гомон, Катерина Деркач, дякуємо вам за довір. ООН направила на Харківщину спеціальних експертів для розслідування ракетного обстрілу села Гроза. Про це повідомили в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини. Польова група має опитати свідків, зібрати додаткову інформацію та задокументувати злочин Росії. Нагадаю, внаслідок ракетного удару по крамниці кафе у селі загинули 52 людини. В момент влучання в закладі відбувалися поминки за загиблим воїном. Військовий спочатку був похований в сусідній Дніпропетровській області, оскільки на момент його загибелі село Гроза перебувало під російською окупацією. Після звільнення населеного пункту бійця вирішили перепоховати на його батьківщині. Кожен шостий житель села Гроза став жертвою російської атаки. Загалом там проживало близько 300 людей. Фото нових могил на цвинтарі оприлюднило видання «Радіо Свобода». За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, удар був настільки точним, тому не виключно, що окупантів набив хтось із місцевих жителів. Розбиратися у наслідках, зокрема юридичних для воєнних злочинців, будемо сьогодні з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаємо. Дякую, що ви з нами. На жаль, тема в нас сьогодні сумна, в принципі, як і більшість тих, що доводиться обговорювати через повномасштабне вторгнення. Говоримо про злочини, які чинять окупанти, і просто іноді, ну, чесно кажучи, важко зрозуміти, осягнути взагалі це звірство. І ми говоримо багато про геноцид українців, які чинять росіяни. Але ми зазвичай використовуємо це слово саме в моральній площині. А як щодо юридичної? Тут чітка кваліфікація щодо цього вчиненого злочину має бути відповідно виміряна вимогами і нормами Римського статуту. І це стаття 8 вчинення воєнного злочину. Фактично умисне вчинення застосування високоточної зброї по цивільному населенню і ціль, яку переслідує ворог, завдати шкоду мирному населенню, яке не є військовою ціллю, це чітке порушення статті 8. І це воєнні злочини. Коли ми говоримо про геноцид, то геноцид вживається частіше в публіцистичному розумінні, аніж в тому розумінні, яке закладено, давайте так говорити, визначено в статті 6 Римського статуту. Тому що це означає повне або часткове знищення групи населення за якоюсь певною ознакою. І, відповідно, йдеться про фізичне і матеріальне знищення цілої групи населення. В цьому випадку ми бачимо, що відбувся напад, і, мабуть, він був скерований, тому що він був дуже точним і завдав, ну, такої найбільшої шкоди, максимальної, яку він міг завдати населенню цього населеного пункту, селу Гроза. І, власне, за цей злочин має настати так само, по-перше, через відповідне розслідування, притягнення до відповідальності і далі сама відповідальність. І от тут, я думаю, що присутність міжнародних експертів, вона допоможе, власне, встановити чітко зафіксовані юридичні факти вчинення цього злочину і безсумнівності того, що там не перебувало якихось воєнних об'єктів, військових цілей, які могли б стати причиною вчинення такого нападу. Тобто це було умисне завдання удару по цивільному населенню. І, власне, це є факт воєнного злочину, це підпункт Б, там є далі категорії 1, 2, 3, які визначають навіть не один підпункт саме 8 статті, які визначають цю категорію злочину, яка має переслідуватися Міжнародним кримінальним судом. І це юрисдикція Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, взяти до розгляду таку справу
з тим, щоб зібрати належним чином докази і, можливо, вивести її в якості одних із тих кейсів, які розглядає він по відношенню цієї війни, яку розпочала Російська Федерація в Україні. Нагадаю, одна з справ, яка вже передана до суду, стосується депортації українських дітей. Але не було ще іншої справи, яка би стосувалася збройного нападу, вбивств цивільного населення. І така справа може бути саме пов'язана саме з селом Грозне. Давайте доєднаємо до нашої розмови Захара Тропіна, доцента кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Пане Захаре, вітаємо вас. Добрий день. Дайте, будь ласка, свою оцінку, тому що відбулося той злочин, який вчинила вкотре Російська Федерація в селі Гроза, і, власне, те, що тепер ООН туди направила, саме туди, направила своїх експертів, слідчих для розслідування ракетного обстрілу, власне, цього села і всіх наслідків. Що це дасть Україні? По-перше, я цілком погоджуюсь з тим, що зазначив мій колега, що тут, принаймні наразі, ми більшій вірогідності можемо говорити про воєнний злочин. Направлення міжнародних експертів свідчить про високу увагу міжнародної спільноти до цього злочину, а відповідно і реакцію як міжнародної спільноти, так і, зокрема, того ж Міжнародного кримінального суду. Принаймні, в інформаційному просторі я наразі не чув, що була порушена кримінальна справа в Україні по цьому злочину, по обстрілу села Гроза. Тому мені здається, що наразі якраз вирішується, чи буде розслідувати цей злочин Міжнародний кримінальний суд, чи він буде розслідуватися національними органами, правоохоронними органами України. Тому що нагадаю, що в МКС діє принцип комплементарності. Якщо справа буде порушена в Україні, то МКС вже не зможе втрутитись, тобто він не зможе порушити аналогічну справу. Тому я думаю, що ось зараз якраз і тому направлення експертів, це якраз питання вирішення, що можливо цей злочин буде переданий на розгляд Міжнародного кримінального суду. Кваліфікований, да, наразі, принаймні, з тієї інформації, що є, він буде як воєнний злочин, як геноцид, тут дуже важко, тому що, якщо ми говоримо про геноцид, тут необхідно доводити суб'єктивний елемент, який в злочині геноциді дуже тяжко довести, він дуже важкий для цього. Це саме ось намір знищити якусь національну, етнічну, релігійну або релігіозну групу. Тому наразі, я думаю, що це буде воєнний злочин, і ось зараз, я думаю, вирішується, чи це МКС буде, чи це залишиться в правоохоронних органах України. Панове, а давайте тоді поговоримо насправді, що було би вигіднішим на Україні, щоб це все ж таки розцінювалося, розумію, шлях складніший, визнання цього злочину саме як геноциду, чи все ж таки кваліфікація його як саме військового злочину, воєнного злочину. Дякую, пане Олександре, за уточнення, це справді важливо. Який би шлях був би більш вигідним, даруйте на слові, вигідним Україні і з юридичної точки зору, пане Олександре? Дивіться, є порушена кримінальна справа за цим фактом, і вона зафіксована в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Без цього не може бути взагалі якогось руху. І тут в будь-якому випадку українські національні правоохоронні органи здійснюють розслідування цього випадку. Це безсумнівно. Як і решти всіх інших обстрілу Краматорська, Кривого Рогу і Херсону, всіх інших випадків масштабних здійснюється обов'язково національними правоохоронними органами. Принцип комплементарності, про який якраз сказав пан Захар, справді включається, але тут незалежно від того, чи здійснює розслідування національна правоохоронна система, чи вона доходить до якогось, як кажуть, впирається в стінку при неможливості розслідувати, і вона передає свою юрисдикцію іншому міжнародному органу, зокрема Міжнародному кримінальному суду. Тому тут немає такої категоричної заборони, що не має бути відкрито кримінального провадження. Тепер щодо безпосередньо вашого питання щодо кваліфікації.
Злочин геноциду має найвищий стандарт доведення. І це найскладніший. І в цій ситуації я можу відразу сказати, що ставити питання, що це є злочин геноциду, є не зовсім правильним. Тому що тут треба довести справді суб'єктивну сторону і умисел на вчинення саме злочину щодо цієї конкретної групи людей. А це був фактично невибірковий обстріл цивільного населення, який охопив собою там і представників різних національностей, і різних релігій. І це були просто односельці одного села, або навіть ті, хто приїхав на похорони або на поминки оцього загиблого українського воїна. І, відповідно, тут склад злочину геноциду довести буде, я б сказав так, неможливо з тими юридичними фактами, які тут присутні. І тому, але це чіткий воєнний злочин. І треба рухатись, не вибираючи, скажімо, ту кваліфікацію, яка би подобалася більше, а треба брати те, що є по факту, з доказами, з юридичними доказами. А тут абсолютно чіткі докази вчинення воєнного злочину. І не потрібно, скажімо так, вибирати щось зручніше, чи красивіше, чи тяжче, щоб притягнути до відповідальності винних. Тому я би сказав так, що тут потрібна, по-перше, акумуляція всіх ресурсів юридичних, і дуже добре, що працюють експерти ООН, хоч в їхній компетенції не є розслідування, вони фактично можуть зафіксувати факти, вони можуть зібрати матеріали, і потім вони можуть передати їх, підготувавши якісь звіти, доповіді. От, власне, давайте поговоримо про те, і сподіваємося, наступного гостя нам допоможе, що робитимуть експерти ООН, власне, прибувши до села Гроза. Ганна Вишнякова, юристка у сфері воєнного права, долучається до нас. Вітаємо, пані Ганно. Доброго дня. А от дійсно, на що мають звернути увагу ці експерти, так? Які факти вони хочуть задокументувати для того, і взагалі до чого це врешті має призвести? По-перше, я ось останню хвилину якраз чула виступ свого колеги пана Олександра з приводу того, як правильно кваліфікувати цей злочин. Я дійсно дуже вдячна за таку об'єктивну позицію. І також дуже би хотіла підкреслити те, що важливо говорити про правильні кваліфікації. Так? І за фактом того злочину, який відбувся у селищі Гроза, я б хотіла підкреслити, що кількість жертв, загинуло в цьому злочині, вона є найбільшою серед інших воєнних злочинів, коли ми кажемо про один злочин, який вчинила Росія. Однак треба зауважити, що тут треба все ж таки говорити про об'єктивну кваліфікацію. На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження по факту 438 статті, так, тобто про воєнні злочини. З приводу того, що будуть робити експерти ООН, тут треба зауважити, що є різні органи ООН, так, різні комісії, які будуть робити цю оцінку. І, звичайно, що треба по факту об'єктивно оцінювати ситуацію, треба у співпраці з органами слідства зібрати докази, а треба зрозуміти, що саме відбулося, яка зброя була застосована, так, і також вказувати на правильну кваліфікацію цього злочину. Так, пане Олександре. Так, тут треба ще додати, що повноважень вчиняти розслідування у цих експертів немає. Вони можуть лише задокументувати, зібрати інформацію. І куди вони мають передати? Вони можуть збирати інформацію, яка буде закумульована в одній з структур ООН, і це може стати підставою для підготовки матеріалу. Це може бути звіт, це може бути якийсь інший матеріал, це може бути передані матеріали до спеціальної комісії з розслідування, ми знаємо, щодо війни в Україні. І це вже прерогатива цих експертів і тих, хто надав їм мандат для розслідування, яким чином вони оформлять цей документ. І ще раз нагадаю, право розслідувати, вчиняти слідчі дії відповідно до національного законодавства мають тільки національні правоохоронні органи, і віднедавна це право отримали офіцери, слідчі, прокурори Міжнародного кримінального суду. Більше ніхто. Тобто ці експерти повноважень втручатись в розслідування або навіть взаємодіяти з українськими правоохоронними органами не мають. Хотіла уточнити цей момент. Чи можемо ми якось сприяти якраз оцим експертам від ООН, які прибудуть? Чи це буде, можливо, розцінено як саме втручання і
Як бути нашій стороні, комунікуючи з ними, працюючи якраз з ними? Якраз українська сторона може надати дозвіл доступу до місця вчинення злочину, щоб вони задокументували, щоб вони перевірили, що там не стояло, образно кажучи, 5 ракетних якихось носіїв там, чи установка граду, по якій цілилися росіяни, чи якийсь інший воєнний об'єкт, склад, чи ще щось там. І от саме доведення цього факту, що це був умисний удар, завданий по цивільному населеному пункту без жодних натяків на те, що це може бути воєнним об'єктом, це має бути, мабуть, ключовим фактором у роботі і взаємодії українських правоохоронних органів і цих експертів. Тобто надати максимальний доступ до такої інформації, щоб вони могли неупереджено зробити розслідування на місцевості, зробити всі знімки, зібрати якісь інші докази, звідки прилетіло, як прилетіло. Це все робиться якраз фахівцями з балістики і таке інше. Чи мають вони право, можливо, пані Ганна нам скаже, чи мають вони право ці експерти опитувати місцеве населення? Чи це буде так само розцінено, як слідчі дії? Ну, скажімо так, я не є експертко в плані співпраці з ООН. Я можу тільки розповісти, як ми починали з ними співпрацювати. Тобто є окрема, скажімо так, агенція, якщо це правильно. З вашого досвіду, якщо можна так. Так. Вона називається англійською мовою UN Commission of Inquiry. Тобто це окрема, скажімо так, група, яка приїжджає до країни і проводить своє власне розслідування. Але знову ж таки, те, що ми кажемо розслідуванням у кримінально-процесуальній термінології та воонівській термінології, це трохи різні речі. Так, тобто вони співпрацювали також з громадськими організаціями, і так ми їм надавали ту інформацію, яку ми документували. І потім вони використовували цю інформацію для того, щоб розповсюджувати інформацію щодо злочинів, які вчиняє Росія, так і також презентувати це на засіданні Ради ООН з прав людини. Ось, а в контексті того, що відбулося в Грузії, то дійсно розслідування мають провадити слідчі органи, і так є певні вимоги щодо таємниці слідства. Але дійсно вони мають ООНівські експерти, вони можуть отримати доступ до території і можуть проводити своє власне розслідування. З приводу того, щоб опитувати окремих осіб, то треба бути дуже обережними, тому що переопитувати одну і ту ж особу 10-20 разів, це, скажімо так, по-перше, це і ретравматизує свідків, ретравматизує жертв. І до того ж, це, ну, скажімо так, коли людина каже одне і те ж десятки разів, то достовірність таких показань, вона може бути сумнівною. Тому, звичайно, тут є певні нюанси, але з приводу того, чи можуть вони опитувати свідків там безпосередньо, це, мабуть, краще скажуть вже мої колеги. От до слова, ми розуміємо, що це, певно, одна лише ланка з цього страшного ланцюга воєнних злочинів, які чинять окупанти. З перших днів повномасштабного вторгнення Росія, пам'ятаємо, що завдає ударів по українських містах. У найбільш кривавих інцидентах гинули десятки людей, понад 100 зазнавали поранень. Так, наприклад, у квітні 22-го року окупанти вдарили по вокзалу Краматорська балістичною ракетою «Точка-У». 61 людина загинула і понад 120 були поранені. У липні ракетний удар по житловій забудові у Часовому Ярі на Донеччині убив 48 людей. У січні 23-го року російська крилата ракета зруйнувала цілу секцію багатоповерхівки в Дніпрі. Тоді загинуло 46 мешканців. І 5 жовтня окупанти вдарили ракетою «Іскандер» по кафе-магазину в селі Гроза на Харківщині, про який ми зараз говоримо, убивши більшість його мешканців, понад 50 осіб. Найбільшими за кількістю жертв є бомбовий удар російських військ по драмтеатру Маріуполі. За орієнтовними оцінками, там загинуло понад 300 містян, які переховувалися в підвалі від обстрілів. Загалом, за даними ООН, з початку повномасштабної війни в Україні загинуло 9,5 тисяч мирних громадян. Ця цифра неповна. Встановити кількість жертв на тимчасово окупованих територіях наразі неможливо. Панове, давайте поговоримо про те, чи варто кожен з цих випадків розглядати окремо, розслідувати окремо, чи, можливо, їх варто об'єднувати в єдину справу. Пане Захаре, що скажете? Це не зменшує необхідності розслідувати кожен окремий злочин. Тому що кожен окремий цей злочин це жах, і його необхідно розслідувати. Якщо говорити про об'єднання в якесь єдине провадження, то тут
Як на мене, це можливо вихід на питання, скажімо, політики ведення військових дій Російської Федерації. Тобто, що це не окремий ексцес виконавця, окремий наказ командира якогось, який вчиняє злочин, а що це, можливо, свідома військова тактика Російської Федерації. А відповідно, це може тоді вестись до найвищого військово-політичного керівництва Росії. Крім того, ще важливо сказати, що якщо ми говоримо про дотримання міжнародного гуманітарного права, то на державі лежить обов'язок не лише дотримуватись міжнародного гуманітарного права, але й забезпечити дотримання. В цій ситуації ми тоді говоримо про відповідальність Росії, про те, що вона не забезпечує дотримання міжнародного гуманітарного права під час ведення військових дій. Тобто ось ці велика кількість таких ударів по цивільній інфраструктурі, таких жахливих ударів, вони можуть свідчити те, що в Росії відсутні механізми, а можливо вони свідомо не створюються, для того, щоб забезпечувати виконання і дотримання норм міжнародного гуманітарного права. Пане Олександре, ви як бачите найкращий із варіантів, що справді розслідуємо кожен окремо, але потім об'єднуємо, наприклад, загальну справу, чи розглядаємо в будь-якому варіанті кожну із цих ситуацій, кожен із цих воєнних злочинів окремо? Я думаю, що важливо готувати такі кейси, тому що така кейсизація відбувається, власне, і на рівні Міжнародного кримінального суду. І коли ми говоримо про таку трагедію, як в селі Гроза, то оскільки цей, скажімо, колектив експертів, який зараз уповноважений зібрати ці матеріали, він так само має завдання підготувати конкретний матеріал щодо цього випадку. І я думаю, що він має бути розглянутий на вищих майданчиках Організації Об'єднаних Націй, то я за те, щоби такі підготовлені матеріали були належним чином задокументовані, представлені і обговорені на найвищих майданчиках з тим, щоб, нагадаю, завтра буде відбуватися процес голосування за вибір держав-кандидатів в Раду з прав людини Організації Об'єднаних Націй. І про це поговоримо ще і далі. Там присутня оця орко-російська федерація, яка претендує на місце в цій Раді з прав людини. Це, ну, такий оксюморон, який, власне, більш ніж очевидний, враховуючи оцю ситуацію. Наприклад, сьогодні ми обговорюємо той злочин терористичного рівню, який фактично визначається як воєнний злочин, вчинений цією державою. І тому, як резюме, так, такі випадки повинні отримувати, ще важливо, щоб це була оцінка незалежних експертів, тому що будуть закиди українській стороні, що вони все-таки намагатимуться представити в якомусь світлі вигідному для України. Це мають бути незалежні, кваліфіковані міжнародні експерти, які дадуть повну інформацію, щоб ми побачили, наскільки це відповідає тій кваліфікації на національному рівні і може бути перенесено на майданчик Міжнародного кримінального суду. От, пані Ганно, до слова, ми говоримо сьогодні про те, що для того, щоб довести факт геноциду, необхідно довести оцей суб'єктивний фактор, так? Тобто, що було на меті саме знищення там людей за національною ознакою. Втім, от ми постійно чуємо від воєнних злочинців, зокрема від представників російського Радбезу, зокрема від колишнього президента Росії Медведєва, про те, що українська держава має бути знищена. Так, він не каже, що усі українці мають бути стерті з лиця землі. Він каже, що треба знищити саме державу. Ось такі фрази від уповноваженої особи, від члена, заступника керівника Радбезу. Можна, скажімо так, якимсь чином додати, як один з доказів саме фактів геноциду, що це все коїлося для того, щоб знищити нашу державу? Чи є тут держава, чи дорівнюється вона, наприклад, українцям як населенню в контексті визнання дій геноциду? Ну, скажімо так, мені як українці, мені дуже не подобаються ось ці, скажімо так, ігри в слова і в словесні конструкції. Однак все одно тут потрібно розрізняти, скажімо так, поняття української нації і поняття української держави. Однак, з іншої сторони, враховуючи те, що все ж таки більшість українців проживає на території України і має зв'язок з Україною і так далі, звичайно, що це можна використовувати як доказ,
якщо ми говоримо про такий злочин, як геноцид. Однак, в першу чергу, треба розуміти, що це не має бути єдиним доказом. Але, звичайно, що таку фразу її треба аналізувати, і так її можна вважати певним чином як доказ. Однак, тут також треба зважати на те, хто саме є злочинцем. Да, тому що, коли ми кажемо про, скажімо так, і різні юрисдикції, коли ми кажемо про різні суди, ми кажемо про різні суб'єкти злочину. Так, тобто стоїть питання, хто є злочинець. Якщо ми кажемо про міжнародний кримінальний суд або українські суди, ми не можемо казати, що злочинцем є Росія. Так, і збирати абсолютно всі докази з усіх частин. Тобто, якщо ми будемо казати, що суб'єктом злочину, наприклад, да, суб'єктом такого злочину, як підбурювання до геноциду, наприклад, так, є Медведєв, то тоді ми можемо, звичайно, і він наговорив не тільки це, да, тобто він наговорив там цілу купу схожих фраз, то ми можемо казати про злочин підбурювання до геноциду, який взагалі є окремим злочином. Так? І для того, щоб про нього казати, нам не обов'язково доводити, що геноцид по факту відбувся. І з моєї точки зору, так, є дуже доречним і дуже важливим говорити саме про підбурювання до геноциду на сьогоднішній день. Тому що, по суті, і, скажімо так, найвищі російські ешелони, так, і велика кількість пропагандистів, вони вже наговорили достатньо на те, щоб їм кваліфікувати цей склад злочину. Тобто, якщо там, з моєї точки зору, про геноцид говорити ще з юридичної точки зору, да, з цієї словесної точки зору, ще зарано, то ось про підбурювання до геноциду якраз говорити вже можна. Ну і знову ж таки, тут потрібно зважати саме на суб'єкт, так, і якщо ми починаємо збирати, ось той сказав, той сказав, той сказав, то тут треба, знаєте, ще розуміти, до якого злочину і куди це прикладати. Тобто, хто є злочинцем і хто є саме виконавцем злочину і якого злочину. Дякуємо, пані Ганно, що пояснили. Ганна Вишнякова, юристка у сфері воєнного права, долучалася до нашого ефіру. Пане Олександре, от дійсно, ми пам'ятаємо ситуацію у Руанді, так, і пропагандисти з радіо «Тисячі пагорбів» були засуджені врешті як одні з винуватців геноциду. Не зовсім були засуджені, ні. Спіймали через 18 років цього пана, але він був вже в стані, коли Альцгеймер його трошки підбив, і він опинився на лаві підсудних, і він перестав бути визнаний осудним. Фактично він залишив лаву підсудних, і не було вироку щодо нього, але, тобто, він не був безпосередньо засуджений, але потрапив все-таки на лаву підсудних. І це, мабуть, найуспішніший випадок, який ми маємо. І ось я можу до слів пані Ганни додати, що треба ще й встановлювати ланцюжок команд між тим, хто безпосередньо висловлює ось такі твердження про те, що там держава має бути знищена, українці мають бути знищені, і конкретним злочином. Тобто, ось, наприклад, село Гроза, як, відповідно, чи є, прослідковується оцей ланцюжок команд від Медведєва чи інших пропагандистів через тих, хто віддає воєнні накази і, відповідно, до того, хто вчиняє пуск безпосередньо цієї ракети чи іншого знаряддя вбивства, яке летить і вбиває людей. І чи прослідковується оцей доведений факт ланцюжка команд, щоб можна було встановити відповідальність конкретного вищого посадовця. Так, як це було зроблено, наприклад, у справі про депортацію дітей українських. Тому що наказ, указ президента, який був фактично оприлюднений в прямому ефірі, був підтвердженням вчинення цього воєнного злочину щодо депортації українських дітей. І тут беззаперечна участь Путіна і Львової Білової в цьому процесі набула юридичного вже оформлення, і відповідно сам факт вчинення депортації мав місце, і відповідальність цих вищих посадових осіб, коли ми говоримо про Путіна, так само була підтвердженою. Панове, нас буквально ці дні чекає одне з голосувань в Раді ООН з прав людини. Вона завтра має отримати двох нових членів, претендентів троє, серед них Російська Федерація, яка будь-що прагне повернутися, власне, в Раду ООН з прав людини. Пане Захаре, зараз все більше експертів говорять про те, що в ООН є всі шанси знову побачити злочинну країну, якою є Російська Федерація, власне, в складі цієї ради.
ви за вашими, можливо, оцінками, за тим, що ви спостерігаєте зараз в медійному просторі, в дипломатичному просторі, чи є справді в Росії такий шанс і до чого це може призвести? Плюс ще додатково, чи ситуація в селі Гроза і воєнний злочин, який вкотре вчинила Російська Федерація, чи він вплине на перебіг і результат цього таємного голосування? Ми маємо просто розуміти тут ще, що у Росії достатньо важелів для того, щоб тиснути на країни, скажімо так, більш економічно нестабільні. Вона може пропонувати їм зброю, продукти харчування. Тобто важелі знайти може. І на, ну, тут, я думаю, треба розглядати в першу чергу, які ми матимемо наслідки, якщо повернення Росії до Ради таки відбудеться. Так. Ну, на жаль, дійсно шанси є. Шанси є, тому що голосування буде в Генеральній асамблеї ООН, і там ситуація доволі проблемна. Тому що навіть коли призупиняли права Росії, ну, я хочу просто нагадати, що в 22-му році були призупинені права Росії в Раді ООН з прав людини, і потім вона здійснила демарш, вийшла з цього органу. Так ось, тоді навіть під час голосування там дуже велика кількість країн утрималась від голосування. Тобто рішення було прийнято, але з дуже великою кількістю голосів, які, ну, утримались. І зараз, з того, що принаймні чутно, Росія проводить дуже активну роботу в ООН з тим, щоб все ж таки бути переобраною в цю раду. Там дійсно і розповсюджуються якісь документи Росії, де вона там щось заявляє, що вона там буде дотримуватись прав людини. Але що найбільш цікаво, вперше за всю історію своєї участі, ну і принаймні спроб участі в Раді ООН з прав людини, Росія вперше не надала офіційно добровільних зобов'язань і обіцянок щодо дотримання прав людини. Це красномовне свідчення того, що Росія не збирається повертатись до дотримання прав людини. І в цьому контексті якраз дуже важливі ось ці слідчі групи ООН, які, зокрема, приїхали в село Гроза для розслідування. Чому? Тому що органи ООН в більшості і в основному приймають доповіді від своїх експертів. І на них вони саме спираються, коли приймаються відповідні рішення. Тому це дуже важливо, щоб ось принаймні інформація від розслідувачів ООН, які прибули до села Гроза, щоб вона дуже оперативно потрапила в систему Організації Об'єднаних Націй, щоб на неї можна було спиратись під час, зокрема, завтрашнього голосування щодо обрання в Раду ООН з прав людини. Зрозуміло, що з огляду на бюрократичні процеси, ну, це майже неможливо. Але, ну, принаймні якась неофіційна комунікація внутрішня в ООН, щоб вона вже дійшла на момент голосування в Генеральній асамблеї. Пане Захаре, ви кажете, що Росія не надала доказів щодо дотримання прав людини в своїй країні? Ні, там не докази. Є традиція. Ну, скажімо так, не традиція. От розкажіть про цю процедуру. Щось кожна країна-кандидатка, я так розумію, має надати, так? Тобто, якийсь пакет... Це не обов'язок. Угу. Це не обов'язок. Це, скажімо так, добровільна воля держави, вона так бере на себе певні зобов'язання і надає обіцянки, угу, щодо дотримання прав людини, коли вона висуває свою кандидатуру для того, щоб бути обраною в Раду ООН з прав людини. Тим самим вона, скажімо так, як рекламує свою кандидатуру, угу, для того, щоб вона була підтримана Генеральною асамблеєю ООН. Так ось, що цікаво, скільки разів Росія обиралась до Ради ООН з прав людини, вона завжди надавала такі обіцянки і зобов'язання. Ця процедура, можливість надання цього документу була впроваджена, якщо не помиляюсь, 2007 року. Так ось, сьогодні, ось наразі Росія не надала такий документ. Дякуємо, пане Захаре. Пане Олександре, так, договорюйте, прошу. Да, і до речі, був наданий ще, скажімо, правозахисні організації, а також організації, які працюють в системі ООН, вони розглядають кандидатури і надають такий своєрідний неофіційний висновок, хто відповідає вимогам того, щоб бути членом Ради ООН з прав людини, а хто із держав-кандидатів не відповідає можливості бути обраним. Так ось. І організації надали висновок, що Росія не може бути обраною в Раду ООН з прав людини. Угу.
Дякуємо, пане Захаре. Пане Олександре, власне, давайте про те, чим загрожує в Україні і, власне, всьому світові ситуація, якщо Росія після цього таємного голосування таки потрапляє в Раду з прав людини. Ну, максимально цинічно це щонайменше буде виглядати. Ну, давайте дивитися. Перше, це політичне рішення. Тобто, це значить, що частина з 193 держав не вбачає, що Росія не може бути в цій Раді з прав людини. Ну, і ми знаємо, що частина держав, які є пов'язані з Росією, можуть підтримувати і будуть її підтримувати. Чим це може бути, скажімо так, шкідливим для Організації Об'єднаних Націй? По-перше, зараз відбувається все більше ударів і закидів щодо того, що ця установа Організації Об'єднаних Націй має бути реформована. В разі, якщо Росія з кандидата стане дійсним членом цієї ради, це покаже ще раз абсурдність цих процедур, які дозволяють такій державі опинитися в цій раді з прав людини. Відповідно, там може бути навіть, скажімо, демарш низки держав, які можуть вийти з цієї ради, не бажаючи сидіти за одним столом з державою-порусницею. Може бути таке. Тобто це може бути фактично початок колапсу уже цих структур. Структур Організації Об'єднаних Націй. Це як один з варіантів. Нагадаю, в квітні цього 2023 року Росія очолювала Радбез ООН. Вона отримала місячне головування в Радбезі ООН, проти чого виступала ціла низка держав, тому що це надає певний такий представницький мандат представляти Організацію Об'єднаних Націй на всіх майданчиках від імені Радбезу. І абсурд цієї ситуації, ну, якби був з'їдений і пережований цією організацією, яка нічого не змогла зробити з цими правилами. Тому, ну, з іншого боку, і особливого нічого не трапилося. Тобто Росія не використала якимсь чином цей майданчик, тому що є певні і важелі, і обмеження для того, щоб накладати якісь фільтри у діяннях цього ж самого навіть голови Радбезу ООН з тим, щоб не виходити за межі якихось там, скажімо, нормальних контактів. Тому я вбачаю, що це має слугувати перше питанням тесту для організації, системи Організації Об'єднаних Націй та її інститутів, раз. Друге, це, звичайно, знов-таки вияв держав, які не вбачають в терористів того, що він є злочинцем, а навпаки його під білі руки підводять і садять на лавку тих, хто має захищати права людини. Ну і третє, для України це так само може мати не зовсім позитивні наслідки при зверненні до Комітету ООН з прав людини, який розглядає питання конкретних порушень статутних документів ООН. А ще більш цинічним це виглядатиме, якщо Росію таки оберуть, що вона прийде на місце України, яка зараз здобуває, власне, свій термін перебування в Раді ООН з прав людини. Дякуємо, панове, що допомагали розбиратися. Будемо сподіватися, нагадаємо, що Росія... іншими кандидатами є Албанія і Болгарія. Тобто, фактично... Чому не вони, правда? Ну, з трьох держав буде обрано дві. Тобто, фактично, за рейтинговим голосуванням одна держава отримає менше балів і, відповідно, не потрапить до списку. Нехай це буде Росія. Вибачте за ремарку. Будемо спостерігати за цим процесом. Дякую, що допомагали розбиратися. Будемо сподіватися, що росіяни дістануть своє покарання справедливе за усі воєнні злочини, які вони чинять проти українців. І неважливо, яка тут буде кваліфікація. Головне, щоб покарання було справедливим. Дякуємо. Захар Тропін, доцент кафедри кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Шевченка, долучався до нас. А у студію до нас традиційно завітав Олександр Павліченко. Дякуємо, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Дякую. Надзвичайно вам дякую. Рухаємося далі. Поговоримо, зокрема, про наслідки цієї війни, які відчуває на собі кожен, у незалежності від того, де він проживає, скільки йому років, чим він займається. Ми розуміємо, що певні травми війни будемо переживати не лише ми, а й наші діти. І от якраз про те, як можна полегшити ось цей стан, полегшити, скажімо, наслідки цих злочинів, знову ж таки, які чинять окупанти, будемо говорити далі. Внаслідок війни страждає ментальне здоров'я українців. За даними медичних досліджень, психологічної підтримки у тій чи іншій формі потребуватиме до половини
населення України. Вирішити цю проблему допоможе всеукраїнська програма «Ментального здоров'я. Ти як?», розпочати за ініціативою першої леді Олени Зеленської. Там можна отримати поради, які як подолати стани депресії, паніки чи стресу. Піклування про ментальне здоров'я має стати щоденною звичкою, буденною рутиною, вважають ініціатори програми «Ти як?». І, власне, говорити не лише про цю програму, а загалом про те, що турбує українців, як виходити з тих станів, з якими ми зіштовхуємося частіше і частіше, особливо під час повномасштабної війни, будемо з Ольгою Голубицькою, психологиною, психотерапевткою. Пані Олю, вітаємо вас. Добрий день. Перше запитання, яке хочеться вам поставити, ви як? Я досить добре, якщо враховувати обставини, справляюсь, бо в мене є свій психотерапевт. Тому у психотерапевті є ще психотерапевти? Так, так. І зараз це дуже важливо, тому що це допомагає нашій саморегуляції, бо зараз дуже велике навантаження психоемоційне. Пані Олю, власне, з чим ви самі зіштовхуєтесь, раз вже справді і вам, як психологу, психотерапевту, потрібно також якийсь супервізор, назвемо його так, і з чим зіштовхуються українці за ці 19 місяців повномасштабної війни, за ці понад 9 років війни, яку розв'язала Росія в Україні, чи змінилися, можливо, виклики за ці останні понад півтора року, майже два роки, чи вони сталі і ми вже до них звикли? Власне, про виклики, будь ласка. Ну, зараз у нас вже адаптувалася загалом психіка до цих умов, і це насправді добре, тому що якби ми не адаптувалися, у нас був би, ну, в принципі, хронічний стрес, він у нас є, але дійсно неадаптованість психіки може викликати ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, але він не обов'язково зараз має у нас бути, тому що українці досить активні, а активна позиція, вона допомагає краще перетворювати стрес в енергію, гормони стресу реалізовувати у щось. Те, на що, наприклад, росіяни не очікували, те, як ми будемо надавати опір. І зараз, наприклад, в моїй практиці побільшало запитів, де я перенаправляю на обстеження до психіатра, тому що є дуже багато вже станів, в яких немає саморегуляції, навіть якщо людина має сильну волю, але тіло вже може відмовляти якимось станом, будуть панічні атаки, зараз тривожні розлади, номер один, такі депресії, тривожні розлади, те, що побільшало дуже-дуже-дуже значно. Ну і стан на вивченої безпомічності такої буває, коли людина не може собі допомогти або думає, що вже не здатна реалізувати свої стани чи емоції. Пані Олю, а можна якийсь такий зріз провести щодо того, хто найбільше страждає? Стать, вік? Я б говорила все-таки про те, що всі дуже різні, але я б зробила великий акцент на жінках. Тому що вважається, що вони не мають страждати, вони можуть кудись виїжджати, вони або піклуються про хворих бабусів, бабусь, дідусь, да, у когось є, або хтось там під опікою в них знаходиться, і таке велике навантаження і вимоги суспільства, вони призводять дуже часто до таких неврозів. Але, звісно, це не означає, що чоловіки страждають менше, бо в них немає проблем. Це просто те, що почастішало. І дуже часто жінки приходять і говорять, у мене немає права, давайте поговоримо про мою дитину або про мого чоловіка. Але ж якщо вони зникають як суб'єкти, то це тільки допомагає конфліктам і проблемам набирати величезних масштабів. Ну, бо зростання домашнього насилля у нас вже є. Ви це фіксуєте у ваших зверненнях, чи є статистика щодо домашнього насилля? Я бачила, що була опублікована статистика про зростання домашнього насилля, так, може, пару місяців тому. Ну, це величезна проблема, тому що не знають, куди контейнерувати свої емоції. Та, ті ж самі чоловіки, які воюють, вони не завжди звертаються, коли приїжджають у відпустку за допомогою, і їх можна зрозуміти, але все-таки
або ті, хто не воюють, не зрозуміло, в якому стані вони знаходяться. А є у нас все одно гендерно вимовлене насильство і було до цього в Україні. І на дітях також дуже сильно відображається. Це і в моїх запитах є, і в запитах колег. І ну, була ця статистика пару місяців тому, я бачила її. А є, пані Ольго, певна прикра динаміка щодо, наприклад, розлучень у зв'язку з війною, от саме розірвання шлюбу, наскільки, скажімо так, спричинило цей потік війна? Спричинило таким чином, що дуже багато розлучень серед тих, хто виїхав, але тут треба зробити поправку про те, що є частина жінок, для яких цей виїзд, я зараз не про всіх говорю, так? Але частина, для яких цей виїзд був порятунком, вони фактично втекли від аб'юзу, да, і якихось таких жорстких умов. Коли вони побачили, як до них може відноситися суспільство, вони зрозуміли, що вони більше так не хочуть жити. І зараз дуже багато є таких запитів і в практиці таких мам, які говорять про те, що я не знала, що там можна жити і коли прислухатися до себе або до інших. Але також багато шлюбів, багато закоханості є. Тому я думаю, вони балансують один одного. Люди шукають новий шлях. Пані Олю, а загалом ви спостерігаєте зараз більшу кількість звернень, зокрема, до вас і до колег у зв'язку саме з війною? Наскільки цей відсоток зріс? Так. Ну, цікаво, що я спеціально перед ефіром передивилась статистику, кажуть, що українці навпаки стали менше звертатися до психологів. Але і до мене, і до колег набагато більше запитів, ну, прям до того, і що ви в цю статистику не потрапили. Ну, якось так, мені було цікаво зрозуміти, до кого вони опитували, тому що є у нас і групові супервізії серед колег, там у нас там 16 колег, кожен місяць зустрічається і обговорює, і зростання, ну, тотальне. Саме тому я почала з того про свою психотерапію і свою підтримку, тому що, ну, дуже складно взагалі витримувати такий опір. І я дуже рада, що українці йдуть. Навіть є якісь компанії і організації, які запрошують і кажуть, нам треба попіклуватись про своє психічне здоров'я, допоможіть. Тобто, насправді, українці дуже в активній позиції знаходяться. От зараз розкажете нам, власне, про те, як уже цілими компаніями записуються до психотерапевтів, але перед тим, Боже, що ж я таке цікаве хотіла запитати? Не знаю, може в тебе якесь особисте питання є? Особисте питання? Ні, не скажу, чи особисте питання. Але оці звернення, які ви відчуваєте, що вони почастішали, це свідченням того, що українці долають оцю стигму. Це упереджене ставлення до психотерапії, до звернення до фахівця, бо особливо серед чоловіків раніше спостерігалось таке, особливо серед військових. Я козак, я молодець, я кремінь, я переможу все, який там психотерапевт, не треба, мені він дасть пігулки. Хтось взагалі казав, я після них буду там розмазаний слину пускати. Ну, це так, не жарт, а всерйоз. Зараз цю стигму вдається подолати. Ви бачите, що все більше українців вони сприймають і спокійно сприймають. Давайте навіть вживаємо слово адекватно, сприймають роботу з психотерапевтом. Бачу це на практиці, навіть бачу це серед груп вікових, та навіть там чоловіки, жінки під 60 років можуть хоча б міркувати на цю тему, або почали задавати ці запитання своїм дітям, там, а навіщо ти ходиш на психотерапію, можливо, мені потрібно, або, можливо, мені потрібно звернути за допомогою. І так, як у нас є ці компанії про ментальне здоров'я, про це багато говорять, люди почали звертатися. Так, у них є страх, є упередження, але, в принципі, я би все одно говорила про те, що це така взагалі як наша самоідентифікація українська, це активна позиція. Українці активно жартують, це те, що допомогло подолати. І це навіть досліджували британці, як українці створюють меми, як спосіб подолання стресу і атаки, да, як знецінення ворога. І це як окремий такий прямо напрямок справляння із усім цим жахом, в якому ми опинилися. Пані Олю, ще такий момент. Якщо говорити про програму ТИЯК, про всеукраїнську програму ментального здоров'я, ключове, на чому вона зосереджена, це самодопомога. І відкритість, насправді, так, знаєте, говорять, що щирість – це нова, насправді, валюта. Щире зізнання, що
так, мені зле, мені погано. Визнавання того, що я не ок, і це насправді дуже ок, визнавати, що ти не справляєшся з певним чином, з певними проблемами, певними викликами, але водночас можеш собі або близьким допомогти. От як вона працює, власне, ця програма? Можна трішечки там про техніки самодопомоги, про плекання стійкості, про те, чи можливо справді самому собі допомогти? На якому етапі це працює? А можливо і потрібно, працює на перших етапах, да, таких стресових, гострих стресових реакціях. І загалом всі методички, які були розроблені, і світові, вони навіть на початку вторгнення були спрямовані на стабілізацію тіла, на те, щоб був сон, харчування, якась рухливість, фізична активність, активність, дихальні вправи, зменшення навантаження від скролінгу новин, стрічки новин, така градація стосунків живих контактів, більше живих контактів, менше, да, такого месенджерів, тому що дуже багато енергії забирає українців саме конфлікти в інтернеті, так, коли починаються батли такі. І ці програми, вони спрямовані на те, щоб стабілізувати людину. Там дуже багато є запитань про те, як ти можеш організувати свій день, як ти можеш дихати, що ти можеш робити тут і зараз, буквально в пару хвилин. Є вправи, і ізраїльські спеціалісти раніше нам допомагали, да, при початку вторгнення говорили про багато вправ, про стабілізацію дихання, навіть про стукування грудної клітини також могло допомагати, перераховування предметів. Це будь-що, що повертає тебе досить швидко в контакт з тілом, бо афективний стан викидає тебе з тіла, ну це умовне, да, таке поняття, і тому ти можеш насправді себе повернути або попросити допомоги. Пані Олю, можна на останок якісь такі практичні поради, якщо вже на тебе зійшла паніка, якщо вже ти відчуваєш, що я зараз не ок, що можу щось втнути, то якісь такі речі, механізми, можливо, практики, можливо, такі от точкові прийоми, як допомогти собі саме цієї миті, бо ж прості речі інколи рятують життя. Порадьте, будь ласка. Треба встановити собі кількість і час хвилин, які ти не забороняти собі дивитись новини, а кількість і час, можливо, таймер встановлювати на телефоні, який буде тобі пікати, да, або вібрувати і казати про те, що зараз там ти вже свій ліміт перевищуєш. Таким чином це трошечки буде зовнішній вплив, який буде тебе стимулювати на те, щоб хоча б писати рефлексію і думати, зараз я переходжу свою якусь межу, яка була мені встановлена. Якщо відбувається якийсь стан, да, такий нападу панічної атаки, або просто високого рівня тривоги, або високий рівень конфлікту, і ти не можеш зараз зупинитися, то найпростіше, що можна зробити в цей момент, якщо є доступ до води, просто випити води. Це найшвидше, що включає тілесні процеси і починає швидше виводити гормони стресу із організму. Таким чином вони не атакують наші внутрішні органи. Так? Організм почне дуже швидко виводити. Для того люди, які нервують, дуже часто хочуть в туалет бігають. Так? А потім це будь-які рухливі вправи, або інколи роблять такі спокійному стані, коли є якась медитація, які також виконують різні програми візуалізації. І там може бути така вправа, як маячок, коли тобі подобре. І ми таки з дітьми практикували, що от зараз уяви, тобі безпечно, який це може бути рух. Наприклад, ти себе кладеш ось так, руки. Або дівчинка казала нещодавно, що я буду робити ось так. Вона натискала на свої пальці, ніби з кожного знімала перчатку. Да? Такі дуже простий якір, який може швидко повернути тебе в стан безпеки. Угу. І це може бути щось твоє індивідуальне, таке, що ніхто може не бачити, щось маленьке, що ти можеш носити з собою у кишені. Але воно буде таким стабілізатором твоєї системи. Ну і, звісно, слідкувати за сном, за графіком дуже уважно і спростити свій робочий день. Ще я пропоную клієнтам, які такі трудоголіки і не зразу розуміють, що вони вже перебрали свій якийсь ресурс, запитувати себе, а на моєму місці інша людина чи втомилась би вже?
Та в звичайних умовах, можливо, хтось уже би тут це було би забагато 12 годин там працювати або бути на ногах. І це допоможе трошечки відійти в позицію спостерігача і зупинитися. Єдине, що тут є високий ризик війти зразу відчуття провини білого, що в смислі я буду відпочивати, так багато клієнтів кажуть, коли у наші хлопці і дівчата воюють, а як це так, я втомився. І це те, на що зараз працює дуже багато і ПСО, вони намагаються і далі плекати наше відчуття провини, тому тут треба розуміти, що коли ми в нього втягуємося, починаємо відчувати цю провину вцілілого, чи маю я право відпочивати, гуляти, розвантажувати себе, що якщо ми це забороняємо, ми допомагаємо русні нас атакувати і викликати у нас відчуття провини. Єдиний, хто винний, це Росія, не українці. Пані Олю, дякуємо вам. Дякуємо, зокрема, за такі предметні поради. Про склянку води, наприклад, для мене відкриття. Справді, проста річ, але вона в якийсь момент може врятувати твій власний спокій, твоє самопочуття, бо прості речі рятують життя насправді. Пані Олю, Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка, була разом з нами. Вдячні вам, що приєднались до нас. Ну, а далі поговоримо про те, за чим спостерігає ледь не уся планета останнім часом. Це варварський абсолютно напад бойовиків Хамасу на суверенну ізраїльську територію. А найголовніше питання у цьому, звісно, чи не відволіче ця нова гаряча точка на Близькому Сході увагу від допомоги Україні. Адже розуміємо, Ізраїль – це дуже серйозний партнер Сполучених Штатів. І в будь-якому разі розпорошення уваги, допомоги від Америки – може бути на руку Кремлю і зовсім не на користь силам оборони. Засудження атак, вчинених Хамасом, так відреагували більшість країн ООН на останні події в Ізраїлі. Як повідомив заступник посла США в організації Роберт Вуд, більшість країн підтримали Ізраїль у конфлікті. Водночас жодних офіційних рішень під час надзвичайного засідання Організації Об'єднаних Націй так і не було ухвалено. При цьому Вуд наголосив, що чиновники активно працюють над тим, щоб запобігти подальшому поширенню конфлікту в регіоні. Він також зауважив, що засуджування дій Хамасу триватиме, поки та організація не припинить свою насильницьку терористичну діяльність. 7 жовтня бойовики Хамас здійснили масований ракетний удар по Ізраїлю та атакували його територію. У відповідь армія Ізраїлю оголосила про початок операції «Залізні мечі» і нанесла ударів по розташуванню угруповання в секторі Газа. Також в Ізраїлі оголосили і стан війни. Розбиратися у наслідках політичних, геополітичних будемо сьогодні з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад, який завітав до нас у студії. Вітаємо вас, дякую, як завжди, друзі, що дякую. Знайшли час. І от перше питання я вже насправді озвучив. Дійсно, є тривожність від того, що зараз ця нова гаряча точка може відволікти увагу, а особливо забрати той певний ресурс, який, наприклад, ті ж самі партнери Ізраїлю, Сполучені Штати, могли б віддати нам на протистояння російській агресії, а тепер можуть бути передані силам оборони Ізраїлю. Ну, насправді все не так лінійно, але я погоджуюсь, десь в суспільстві такі думки є, і тому ми їм маємо пояснювати і роз'яснювати. Дивіться, перш за все, згадайте, яку ініціативу мав Байден буквально на днях про виділення Україні рекордного пакету допомоги. Да, 100 мільярдів доларів. Це насправді величезна сума. Про що? На два роки. Чому на два роки? Тому що він хоче, щоб в будь-якому випадку, незалежності від політичної можливої турбулентності в самих Сполучених Штатів, підтримка України продовжувалась. Тобто, це на що я натякаю? Це дорога з двостороннім рухом. Наскільки нам потрібна допомога від Сполучених Штатів, і ми за неї дуже вдячні, адже в абсолютних цифрах, як фінансової, так і військової допомоги США є абсолютним лідером в цій допомозі. Але разом з тим, так вона потрібна, підтримка України, потрібна і самому Байдену, і демократам, тому що на фоні їхнього, ну, відверто кажучи, провалу в Афганістані, ще й під час виборчих перегонів вони собі дозволити просто не можуть. Тому тут ці 100 мільярдів виглядає дуже насправді як реалістична ініціатива від Джо Байдена. Більше того, мало хто розкладає цю жахливу ситуацію, трагедію, напад на Ізраїль в тому контексті, що це може додати голосів тим самим демократам.
Адже вони є глобалісти, і вони якраз кажуть про підсилення ролі Сполучених Штатів в геополітичному контексті. На відміну, як республіканці кажуть, сконцентруватися виключно на американській повістці. Тобто, в нас раніше, скажімо, такими гарячими точками, чутливими для Сполучених Штатів, раніше було перш за все, так, Україна, але зараз ще з'явилися відповідно Ізраїль. Це говорить про одне, це говорить про те, що архітектура світової безпеки, вона зараз знаходиться в дуже критичному стані, і вона як ніколи, скажімо так, передбачає лідерство саме Сполучених Штатів. До речі, Сполучені Штати останні десятиліття самі взяли на себе цю роль. Як на мене, зараз якраз той період, коли потрібно підтверджувати цю роль глобального миротворця. І це, до речі, може бути серйознішим аргументом для демократів на фоні виборчої кампанії. І це насправді не те, що зменшить потенційну допомогу України, а я навіть глибоко переконаний, що вона ще більше зближить Сполучені Штати з Україною, і фінансова підтримка, можливо, навіть збільшиться. Адже все буде сконцентровано, скажімо так, зовнішня повістка може ще бути ближчою до звичайного американця, аніж було раніше. Отут ще важливо поговорити про передумови цього нападу. Ми розуміємо, що на Ближньому Сході відбувалися певні процеси, які могли призвести до таких агресивних дій Хамасу. Точніше, Хамас намагався запобігти, скажімо так, зокрема, розвитку стосунків між Саудівською Аравією і Ізраїлем. Так, це один з факторів умовірних. Чому ось цей напад відбувся от саме зараз? Ну, ми розуміємо, що тут одностайної певної відповіді не буде, але ми можемо кілька варіантів розглянути. Знову ж таки, одну із цих граней, ви щойно сказали. Напад відбувся, вибачте, у день народження Володимира Путіна. Я зараз не шукаю конспірологію, втім, ми можемо потім поговорити. Це було в мене другою версією, яку я ще не озвучив. Ви ж чудово знаєте. Ні, насправді так. Напередодні вже анонсованих перемов з саудитами. Це виглядає, ну, як мінімум, дуже дивно. А чому боявся Хамас? Ну, були б переговори, ну... Ні, ситуація в тому, що саудити дуже серйозний регіональний гравець. Вони мають вплив, в тому числі, на Іран, на контролю над потоками нафти. А ціна на нафту, ви чудово знаєте, що вона просто Радянський Союз знищила, да, призвела до розпаду, коли ціни рекордно впали, да, на енергоресурси. Тому це дуже серйозний, насправді, геополітичний важіль, який багато хто недооцінює. Другий аспект – це, звичайно, Іран. От. І тут, да, це спільна така нитка, як російсько-української війни. До речі, про це теж поговоримо, про, да, цю паралель, так, цю нитку. Так, і відповідно нападу Хамасу на Ізраїль. Ну і третій аспект. Звичайно ж, такі розфокусування наших партнерів, і перш за все Сполучених Штатів, які є стратегічним партнером Ізраїлю, надзвичайно вигідно Російській Федерації, путінській Росії. І тому, як на мене, ваша, ну, ніби жартівлива версія про напад як подарунок терористу Путіну від терористів Хамазу на день народження, вона не така вже й абсурдна, насправді, якщо глибоко в ній не розібратися. Адже вони... Ну, кому не вигідно, щоб ціна на нафту падала, правильно? А абсолютно, Росії? Абсолютно, Росії. От. Тому, насправді, комплекс факторів дає нам багато різних відповідей. Не можу сказати, що якась із них там превалює чи є основною, але мені здається, це такий багатогранний камінь, кожна грань якого важлива в цій конкретній ситуації. Пане Олексію, раз ви сказали, згадали Росію, згадали ми Путіна, давайте більш детально зануримося, більш глибоко в те, наскільки насправді цей конфлікт є вигідним саме російській стороні, наскільки він вигідний Кремлю і, власне, Путіну. Саме. Це війна, я тільки, напевно, це війна, да, зазначу. Ми сказали, що військовий конфлікт, насправді, це війна. Війна, так. Війна. Іран оголосив вже стан вже війни. Офіційно, так. Офіційно, да. Як я вже зазначив, звичайно, це геополітично надзвичайно вигідно, перш за все, звичайно, Російській Федерації. Навіть менше, навіть більше, ніж тому самому Ірану. Але Ірану також. Ви ж, мабуть, бачили всі кадри
що яка там вакханалія відбувалась в парламенті Ірану. Так. Я навіть не хочу насправді повторювати, але ситуація там така надзвичайно критична. Тому Російська Федерація, звичайно, буде намагатися йти по своїй стратегії гібридних воєн і роздмухувати будь-які конфлікти, і етнічні, і територіальні, які тільки можливо в зоні своїх можливих впливів. Тому насправді я не здивуюся, що завтра якийсь виникне конфлікт, припустимо, в Латинській Америці, чи тим паче в Африці, де зараз поновлює роботу відповідно ЧВК, які заїжджають так в Африку замість Вагнера. Давайте приєднаємо до нашої розмови ще одного експерта. З нами на зв'язку Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго дня. Дякуємо надзвичайно, що ви знайшли час приєднатися до нас настільки оперативно. Власне, пане Тарасе, як так сталося? Ми всі захоплюємося системою оборони Ізраїлю, системою безпеки Ізраїлю. Як так сталося, що одномоментно настільки відбувся активний, багатошаровий, зрозуміло, що спланований, але акт вторгнення Хамасу на територію суверенної держави? Як так? Були для цього передумови, чи насправді їх не було? Ви знаєте, я дуже довго думав над тим, власне, чому так сталося, адже ізраїльський Мосад, наприклад, і військові збройні сили Ізраїлю завжди ставилися, як приклад багатьом. Це був, як то кажуть, приклад для наслідування. Ми бачили багато фільмів, які було створено, серіалів саме про роботу Мосаду. І це в нашому розумінні, очевидно, складалось. Це така не хлопці, які знають все і жодного не пропустять сигналу поза собою. Але те, що сталося, мені більше скидається на власне внутрішні такі постійні конфлікти, політично нестабільні в самому Ізраїлі. Ну, ми знаємо, що останній рік в Ізраїлі проходили дуже великі протести проти судової реформи. Беньямін Нетаньяху, новообраний прем'єр-міністр, він фактично зосередив свою увагу саме на впровадженні нової версії судової реформи, яка не те, що не сподобалося депутатам і громадянам, але й самим силовикам. Тобто самі силовики, вони виходили на протести. Тобто силовики були втягнуті в політику, внутрішньополітичні процеси, чого б вони не мали робити. І я думаю, що власне це був один з ключових моментів внутрішнього такого розбрату, який спричинив те, що вони проспали фактично прорив своїх південних кордонів. Пане Тарасе, я особисто спілкувався з кількома офіцерами армії оборони Ізраїля. Ми намагалися відповісти на запитання, як так сталося, що проспали. Утім, скажімо так, там теж сукупність факторів. Певно, відповіді на ці запитання будемо шукати вже після того, як Ізраїль зможе відстояти своє право взагалі на життя і на існування своєї держави. Тут хочеться, звісно, поговорити про роль Ірану. Міністр оборони Ізраїлю вже заявив, що він не виключає, що атака Хамасу була, скажімо так, інспірована, спровокована, зокрема, силами Ірану, союз до слова, Російської Федерації. Утім, ми пам'ятаємо, що Україна неодноразово просила про воєнну допомогу з боку Ізраїлю для боротьби проти російських окупантів. Ми отримували гуманітарку, ми отримували лікування наших військових, і ми дуже за це вдячні. Утім, зараз просто Ізраїль може опинитися на місці України і так само на собі відчути, як просто десятки, а то, можливо, і сотні іранських дронів будуть летіти в напрямках їхніх мирних міст. Як ви вважаєте, чи може ця війна дати, скажімо так, новий поштовх відносинам між Україною та Ізраїлем у воєнному плані? Ну, власне, Україна і Ізраїль зараз фактично дуже близькі до того, щоб єдиним фронтом протистояти, але різним географічним положенням протистояти єдиному ворогу, адже єдиний ворог – це є в політичній термінології авторитарні держави. Ви правильно сказали, що Іран найбільш зацікавлений в такій атаці, і Іран використовує не прямі свої війська, він використовує локальні проксі військові групи, які це те, що Росія робила в 2014 році. Пригадуєте, окупація Донбасу, анексія Криму. Тобто Росія намагалася подати світу, що її військ там немає. Вони використовують, так би мовити, місцевих шахтарів, тобто місцеві шахтарі повстали. Так само і тут історія про використання локальних груп, сепаратистських груп, войовничо налаштованих груп
власне, проти правлячого режиму, проти сусідньої держави. Це і провокація, яка би мала призвести до ескалації конфлікту. А ескалація конфлікту означає хаос. Це те, що потрібно сьогодні не тільки з точки зору політики і геополітичного розташування і впливу на державу Ізраїль, але й в економічно-торгово-економічній площині. Адже ціни на нафту можуть бути підвищені, а це на руку самому Ірану та Росії. Тобто ми розуміємо, що Іран інтенсивно продає свою нафту найбільшому своєму, скажімо так, споживачу, це є Китай. І за останніми підрахунками понад 40 мільярдів доларів за останній рік Іран заробив фактично на продажі нафти до Китаю. Ця ціна може зрости. Якщо цей прибуток може зрости, якщо ціна на нафту буде теж підноситись. Відповідно, була думка, що Ізраїль та Саудівська Аравія були дуже близькі до укладання історичної угоди, що би мало призвести до збільшення видобутку самої нафти саудитами. Але зараз ми бачимо, що все змінилось. Тобто створення такого конфлікту не дає можливість завершення цієї угоди і таким чином вийти на збільшення видобутку нафти. Тобто це те, що ми говоримо про геополітику. Але очевидно, основне питання – це те, чому країна Ізраїль не була готова. Я думаю, що це політична відповідальність правлячого режиму. Зараз їм не час займатися розбором польотів, але важливо якомога швидше подавити сепаратистські угрупування і терористичні угрупування. Нагадую, що є теж небезпека з півночі. Це Хезбола ліванська, яка теж зацікавлена і вже заявляла офіційно про те, що можуть втручатися і з півночі. Тому Ізраїль в непростій ситуації. Ми розуміємо Ізраїль, тому що ми те саме переживали, пережили. А те, що Ізраїль не був, скажімо, таким відкритим в постачанні зброї Україні, свідчить лише про одне. Ізраїль передбачав, що в нього може таке бути. Тобто в їхніх військових доктринах є розуміння того, що їм потрібна зброя для власного захисту. Я про це, до речі, говорив неодноразово в ефірах. Я закликав не подалювати Ізраїль. Ізраїль бере участь в соціальних, гуманітарних проєктах з прийому біженців, але щодо військового постачання зброї, вона йому самому потрібна. І це ми бачимо зараз просто на власні очі. Оскільки зброя потрібна Ізраїлю. Допомогу, яку Ізраїль нам надає в будь-якому разі. І от, пане Олексію, теж схоже питання, так? Президент Володимир Зеленський проводив певні паралелі між цим варварським нападом Хамасу і між тим, що коять окупанти на окупованих територіях після їхніх звільнення. Ми бачимо докази цьому, Буча, Ірпінь тощо. От загалом про це, так? Чи може це ще один аргумент до світової спільноти, що терористів з терористами не можна вести там перемовини, терористів необхідно знищувати? 100%. Я з вами абсолютно розділяю і погоджуюсь. Більше того, побачимо, як відреагує на цей напад, на цей акт агресії та тероризму Організації Об'єднаних Націй. Як відреагує Радбез? Ну, поки бачите, не спромоглись навіть на резолюцію. То я ж на що і натякаю. Скажімо так, ні на що не спромоглися, це говорить тільки про одне. Про те, що Російська Федерація була в курсі того, що відбувається, і зараз вона знову використовує право вето, як і по Україні. Отже, насправді, це ще один привід, щоб виключити Російську Федерацію як державу-терориста та спонсора тероризму, відповідно, з Радбезу. Якщо Організація Об'єднаних Націй не знайде дієвих механізмів реакції на такі загрози і не надасть їх світу, да, як глобальний вихід, в тому числі силовий, скоріш за все, то архітектура світової безпеки буде просто летіти в прірву. Уже на наших очах, і про це ми з вами говорили в попередніх ефірах, світ на межі нової холодної війни. Тільки полюса вже не два, а полюсів була величезна кількість. Про це говорить бюджетування, збільшення витрат на оборону на усіх країнах по-різному. Десь на 20, десь на 30%, а десь і на 300. Більше того, скільки країн вже за
заговорили про розробку своєї ядерної зброї чи розміщення в себе на території чужої ядерної зброї як єдиний на наразі гарантії безпеки, як мінімум, не нападу ядерної держави. Ну, тобто Росія не кидає світ в повний абсолютний хаос. Спочатку ми бачили це на прикладі на України, а зараз, відповідно, це підтвердження ми бачимо і на прикладі Ізраїлю. Тому, насправді, я думаю, це ще швидше підштовхне світ для того, щоб робити все ж таки дієві рішення і механізми для боротьби з такого типом тероризму. І, до речі, не тільки у чистому вигляді, але й терористичних атак з боку держав. Ну, як, по прикладу, російсько-української війни. Абсолютно. Пане Тарасе, чи припускаєте ви, що Росія справді знала про те, що готується така атака, масована атака? І як загалом Кремль може використати всю цю ситуацію в Ізраїлі проти України, зокрема інформаційно? Першочергово, що я зробив, коли почали йти перші новини з Ізраїлю, я зателефонував своїм друзям і джерелам, які працюють в Ізраїлі, в Тель-Авіві, і вони мені сказали, що вже під вечір цього самого дня, тобто суботи, що вони точно знають, що є російська зброя в руках терористів. Тобто вони використовують російську зброю для війни з армією Ізраїля. Це однозначно змінює і навіть саме позиціонування ізраїльтян до Росії. Адже була певна частина спільноти, певна частина суспільства, яка десь симпатизувала Москві. Зараз цього не буде, адже Москва використовує найбільш брутальні методи для того, щоб розхитати країну всередині і підтримує проксі Хамас. Ми ж бачили також Хамас, фактично лідер Хамасу зустрічався неодноразово з очільниками Кремля. І це при тому, що Хамас, згідно закону Росії, визнаний як терористична організація. Але попри це зустрічається Лавров, зустрічаються інші. Тобто закон в Росії – це є, знаєте, як дисло, яке трактується у вільний спосіб, вільне трактування тексту. Знаєте, в школі неодноразово ми мали такі завдання з літератури. Тому я думаю, що абсолютно Росія теж стоїть за цим, і вона зацікавлена. І тут Олексій дуже правильно зазначив, що Радбез фактично бездіяльний, він не зможе вплинути, і він нічого не зможе зробити, адже Росія має право вето, як постійні члени, очевидно, будь-які резолюції, найбільш гуманні, найбільш, скажімо, дієві, будуть представляти члени Радбезу ООН, чи постійні, чи не постійні, вони будуть оббиватися об скелю, непорушну скелю російського вето, і це буде просто-напросто балаканина і змагання в риториці на засіданні Радбезу ООН. Тому я думаю, що не варто сподіватися на Радбез, а ізраїльтяни самі розуміють, що вони лише надію покладають на себе, на своїх військових і на зброю. Дуже важливим є, власне, от перші дні, наскільки швидко вдасться подавити ось ці палаючі точки терористів. Єдина проблема, з якою стикається сьогодні армія, це те, що Газа фактично це є місто з подвійним дном. Ми бачимо будівлі, але насправді підземелля є надзвичайно розгалужена сітка підземель, де ховаються керівники терористичних групувань, де є командні пункти. Тому це надзвичайно ускладнює саму операцію по знищенню терористичних групувань. Тобто, іншими словами, ізраїльтянам потрібно зайти в Газу, скажімо так, взяти під контроль всю територію і проводити окремі спеціальні операції, які би мали за світ фактично це викурювати терористів з їхніх мір. Дякую, пане Тарасе. Тарас Семенюк, експерт міжнародник, був з нами на зв'язку. Вдячні, що ви приєдналися до нашої розмови. Україна працюватиме разом з партнерами заради єдності світу в протистоянні терору. Заплановані різні міжнародні заходи. Їх анонсував президент Володимир Зеленський. Він запевнив, українська позиція звучатиме, як завжди, на користь єдності та спільних дій. Терор відкрив вже занадто багато фронтів проти людства. Війна проти України. Війна на Близькому Сході, жахливі дестабілізації в Африці, постійне намагання спровокувати кризу на продовольчому ринку світу. Бути сильним в таких умовах – це протистояти терору. Недостатньо бути великою країною, недостатньо бути багатою країною, недостатньо мати амбіції.
бути сильним – це допомагати, захищати людей та життя від будь-яких проявів терору. Насправді, звісно, ми розуміємо, що Україна, як ніхто, розуміє, що таке піддаватися актам терористичних атак. І от, зокрема, в цьому контексті, знаєте, тут цікавий такий факт був. На території того ж Тель-Авіву, наприклад, в мечетях під час нападу бойовиків Хамас, просто з гучномовців, з мінорейтів звучали заклики до мусульман арабською, мовляв, доєднуйтеся до повстання проти ізраїльських загарбників. І у цьому контексті, от знову ж таки, певні паралелі, вони просто напрошуються. Пане Олексій, ми пам'ятаємо, як зараз не хочу казати про всі, але у деяких єпархіях, наприклад, Української православної церкви Московського патріархату, на початку війни ми теж чули тези, які підтримували окупантів, які закликали до замирення агресора. І от тепер таку саму історію переживають самі ізраїльтяни, так? Тобто з мечетей прямо, просто під час тих дій, коли вбивали, гвалтували, заганяли в заручників, в рабство, де-факто, бойовики Хамасу ізраїльтян, звучали ось такі заклики з мінаретів. От ці от паралелі, які висновки може має зробити і Україна, і Ізраїль? Ну, Україна вже робить. Україна, по-перше, вже робить. А по-друге, ну, ситуація, погодьтесь, вона кардинально різна. На Ізраїлі дві релігії, да? Одна ізраїльтян і інший арабський світ. З цим конфліктом, да, їхні, вона тільки поглиблюється. От у чому справа. І ця релігійна складова у цій війні, вона має, ну, якщо не найголовніше, насправді значення. Ну, не які грають, да, опоненти і ті, хто хочуть розкачати, дестабілізувати ситуацію. В Україні ситуація інша, насправді. В нас переважна кількість вірян – це православні, це католики, ну, в принципі, це християни. Тобто в нас зіграти на якихось різності релігійних поглядів насправді надзвичайно важко. А те, що у ПЦМП, як на мене, це в своїй більшості, ну або, скажімо так, більш делікатно, окремі їх представники, прямі представники держави-агресора, які виконують відповідну функцію, ну це звичайно так, але з ними потрібно боротися як спец нашими правоохоронними органами, так і з допомогою нормативних рішень, які зараз уже частково прийняті в Верховній Раді України. Ну, тобто, я погоджуюсь з вами, що Україна, насправді, ці питання терористичного змісту розхитувань з боку Російської Федерації через певні релігійні організації, ми вирішуємо їх набагато жорсткіше і рішучіше, аніж в Ізраїлі. Але в Ізраїлі, знову ж таки, з іншої сторони, це зробити набагато важче. Розуміємо. Дякую, що допомагали розбиратися. Насправді, дуже серйозний геополітичний процес, і, певно, його наслідки ми будемо ще спостерігати. І, зокрема, обговорювати з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Дякую, що знову до нас долучаєтесь. Давайте тим часом приєднаємо до нашої розмови Івана Тимочко, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні, товариство. Героям слава. Героям слава. Чи можете ви саме з військової точки зору, саме як військовий експерт, дати оцінку тому, як бойовикам Хамасу вдалося прорвати так оперативно і так масштабну оборону Ізраїлю? І, власне, як довго могла готуватися подібна операція? Дуже правильно ви кажете. Операція, тому що, що спостерігається зараз, що в медійному, що в політичному просторі, всю цю військову гібридну операцію, яка проводилася, власне, за підтримки і Росії, і Ірану, чомусь чи в силу якихось моментів, чи просто нерозумінні, намагаються звести до рівня там якогось широкомасштабного чи не дуже терористичного акту. Насправді це військова, структурована операція, яка відбувалася, відбувається в декілька етапів. Причини того, насправді, чому вона відбулася, чому відбулася такий кровавий початок, ну це швидше дадуть слідчі органи Ізраїлю, бо наслідок, чому відбулася вона, це вже можна констатувати, це намагання Ізраїлю, насправді, загравати до агресора, проводити певну політику миротворення, зокрема з росіянами. І ми теж розуміємо, чому в такий спосіб вони надіялися налагодити якісь певні контакти
чи стосунків, чи все-таки бізнесових з тим самим Іраном через Росію. Згадаємо, наскільки насправді досить такі проросійські, хай буде в якій формі, але були, власне, відносини між урядом Нетаньяху і Росією. Я вже не кажу про цей такий, знаєте, дуже фінальний етап, коли була підписана угода про співпрацю у виготовленні кіно, бо насправді пропагандистська Росія і Ізраїль далеко не відстала країна, розуміє силу, потугу слова і взагалі потугу і вплив медіапростору на суспільство. Звичайно, оці загравання або сподівання домовитися з росіянами і вийти в такий спосіб на Іран себе не оправдали. Щодо цієї військової операції, то багато елементів, які росіяни або апробували, або отримали досвід в війні в Україні, також вони там надали, власне, цим, я б сказав так, спецпризначенцям першої хвилі, бо наступний етап, там так уже йшла і ця загальна маса, ці горлорізи, хоча знову ж, ці горлорізи дуже яскраво продемонстрували підготовку і тактику російських військ. Пригадайте, як себе росіяни вели, коли вторгалися в Україну, Буча, Ірпінь. Що, вони їхали на великій швидкості, розстрілювали людей, а кого хотіли, там відловлювали, теж між іншим з тих самих причин, взяти їх у заложники. Жодна армія так не поступає, це поступають терористи. Далі, що такого цікавого? Те, що російська тактика, наприклад, скидання тих самих же ж вибухових пристроїв зверху на танки, і цим вдавалося виводити ті ж самі ізраїльські танки, особливо на початку боїв, з ладу. Це повністю апробована тактика ведення боїв легких груп, власне, з важкою технікою. Сам факт того, що Росія його готовила, скажімо, також дуже видний в тому плані, що російська агітпром майже з самим початком цього вторгнення на територію Ізраїлю з Палестини почала медійно накручувати ситуацію, прив'язувати до цього Україну різним шляхом, також через брехню. Також, наприклад, почали демонструвати якусь наявність зброї в іранців, або, верніше, в цих, в представників Хезболи і Хамасу, перепрошую, Хамасу, в яких там вони показують російський гранатомет, і він видно, що це російський гранатомет, причому не радянський, а російський, у бойовика, а за кадровий голос росіян каже: о, дивіться, американський гранатомет. Тобто абсолютна постановка була і абсолютна була підготовленість росіян, бо все-таки їхні воєнкори там з'явились. Я вже не кажу про те, наскільки був вибраний невдало для ізраїльтян і дуже вдало для тих самих же ж, для представників Хамасу. Хоча, знаєте, з іншої сторони, якщо ми, бо про Ізраїль дуже багато сказано, але з іншої сторони, насправді і Іран, і Росія провели дуже цікаву утилізацію. Тому що Іран, насправді, контролює декілька угрупувань. Хамас, Хезболу, і має дуже серйозний вплив, власне, на талібів. І що ми зараз бачимо? Якщо на початку такого вторгнення, що Хамас, що таліби заявляли, що ми однозначно підтримаємо, а потім тихенько злилися, насправді, бо Хезболла заявила, що якщо Ізраїль вірветься в Лівію, в Ліван, то тоді, якщо нам дадуть згоду, ми нападемо на Ізраїль і будемо воювати. Хоча на початках вони заявляли, що от ми перейдемо в атаку. Той же ж самий Талібан заявляв? Ми допоможемо братям з нашим, з рідновірцям. І що? Потім вони заявили, Талібани заявили, ми би напали на Ізраїль, але країни-сусіди з Ізраїлем нас не пропускають. Чому це так насправді відбулося? Тому що Іран і Росія зараз втягнуті в війну, що з Україною, що на Близькому Сході, а фінансового ресурсу не вистачає на всіх. І, звичайно, вони вирішили злити тих, кого найменше шкода, бо насправді представників Хезболи їм найменше цього, найменше вони їм потрібні, бо це все-таки, якби не враховуючи там тільки частину підготовлених військ, решту це по великому рахунку далеко не навчені люди і не контрольовані у своїй масі.
І, звичайно, що їх використали тільки для картинки. Також це насправді дуже велика це спроба росіян зіграти на геополітичній арені, в черговий раз продемонструвати слабкість ООН, і це теж правда, це теж факт. Це Росія також для слабких країн своїх вирішила продемонструвати, що от якщо ми з Іраном проведемо якусь кампанію, що на Близькому Сході, що на європейському континенті проти вас, ніхто не втрутиться. Насправді так, бо ООН там буде стурбованість висловлювати, не висловлювати. Насправді почався нав'язуватися наратив, що от якщо в Ізраїль втягнеться там в довгу війну або буде воювати невідомо з ким, з усіма сусідами, Америка обов'язково переключить всю увагу, всю допомогу на Ізраїль, Україна залишиться сама і обов'язково вона програє сильні, потужні, я тут лапка говорю, Росії. Хоча насправді той, хто елементарно розбирається геополітичній діяльності або в міжнародній політиці, він вам скаже, що не буває такого, що, скажімо, країна гегемон, я маю на увазі тут Америку, чи країна, яка хоче грати серйозно на геополітичній арені, вона ніколи не спрямовує погляд в одну сторону, відвертається потім в другу. У них є політика, міжнародна політика, вони під це виділяють, умовно кажучи, на початку своїх фінансових років кошти, і це йде планово, це закладається на довгу і на середньострокову перспективи, але росіяни намагалися в цьому виграти. Який наслідок буде? Ну, ми побачимо дещо пізніше. Зараз так, будемо спостерігати в будь-якому разі. Давайте ще поговоримо про військові аспекти. Зокрема, от російські пропагандисти зловтішаються ситуацією в Ізраїлі. От я наведу приклад, цитата одного з топових російських пропагандистів Кисельова. Він сказав так, мовляв, Ізраїль – найзахищеніша держава. Міць ізраїльської армії ніхто абсолютно не ставить під сумнів. Моссад – найкраща розвідка у світі, а ізраїльська протиповітряна оборона непробиваєма, а ізраїльський танк Меркава, він такий, що не може бути вражений. Зараз усі ці стереотипи, їх більше немає, їх знесло, як золоту листву під осіннім вітром. Кінець цитати. Знову ж таки, так, ми зараз не намагаємося, скажімо так, шукати сенс у словах російських пропагандистів, утім, дійсно, певні стереотипи щодо, не знаю, наприклад, воєнної розвідки, щодо залізного куполу, який, до слова, свого часу і Україна просила там, для певних потреб надати їй. Як так сталося, що ті, хто ми бачили на цих кадрах у просто сланця з автоматами з Калашникова, проривають паркан, як цим людям вдалося, по-перше, 3000 ракет випустити, пробити оборону, і, по-друге, зробити це так абсолютно непередбачувано, що ми бачили, яким чином були захоплені навіть воєнні бази ізраїльцям? Тому що ми насправді маємо дещо вибіркову картинку. По-перше, у перші відео і про захоплення тих самих ізраїльських баз або підтягання власне бойовиків, на початку видно, що там прекрасно озброєний, екіпірований, підготовлений спецназ. Штурмує, там декілька буквально є коротких сюжетів, але воно є. І насправді перші хвилі, першу атаку проводили спецназ. По-друге, щодо протиповітряної оборони, знову ж всі акцентують тільки на куполі, хоча в них є в Ізраїлі ще й противоракетна оборона, так звана праща Давида, яка теж мала завдання збивати, скажімо, великі об'єкти. Знову ж, чому відбулося так? Тому що бойовики отримали безпілотні літальні апарати від Ірану, апробовані. Тому що спецназівці ГРУ і спецназівці того ж самого Ірану готовили їх і готовили довго. І озброєння, і тактика, і стратегія вже апробовані і підготовлені. Дуже, дуже це спостерігалося на початку. Далі, знову ж, щодо хваленої військової розвідки, чи ізраїльської, чи її армії, ну, говорити, що вони себе не оправдали, чи вони неефективні, не варто. То попри все, що я не маю далеко пієтету до Ізраїлю, хоча б, наприклад, з тої сторони, якщо ми говоримо зараз про оборону, бо, наприклад, безпілотні літальні апарати, дрони, які Україна в них просила,
і готова була закупити, вони чомусь продали в Угорщину Орбану. Правда, дуже дивно. Заяв пояснення в Ізраїлю було таке, що, мовляв, якщо Україна отримає ці дрони, то вони можуть потрапити до росіян, і вони обов'язково вивчать тактико-технічні характеристики. Можна подумати, що від Ормана вони попадають десь на Золотий Олімп. Але ну самі розуміємо, що насправді відбувалося. Я кажу, політика загравання і політика самопереконання Ізраїлю, що ми настільки потужні і сильні, і їхніх політичних лідерів призвела до цього. Бо армія знала і в силу своєї можливості готовилася. Річ в тому, що політичні еліти або не хотіли, або сподівалися домовитись. Я думаю, що всі пазли складуться пізніше і стане відомо. Щодо заявок Росії і насмішок щодо Ізраїлю, це знову ж дуже показово. Це класика Росії, це класика пострадянської системи. Говорити, обіцяти, але обов'язково обманювати і вдарити в спину. Навіть той самий класичний спосіб бойовиків, які вбитим солдатам ізраїльським відрізають голови, ми знову ж це знаємо, що це постійно роблять найманці в Україні російські. Тут дуже і дуже сильні паралелі. Просто росіяни не мають сили вже на території України виграти війну, і вони намагаються, якщо хоча б не відтягнути, не зволікнути її, то хоча б для свого ж внутрішнього російського контингенту показати хоча б якісь невеличкі перемоги. Наприклад, дуже прекрасно ми бачимо результат мобілізації ізраїльських резервістів. Ну, 9,5 мільйонна армія, мільйонна країна при 150 чи 170 тисячній армії за дві доби зуміла поставити ще додаткових 300 тисяч. Тоді, наприклад, як коли ми вступали в широкомасштабну війну, в нас при тоді, ну нехай 37-40 мільйонах, ми мали тільки 200 тисяч резервістів. Не кажу про те, що там безпрецедентна підтримка місцевого населення, власне, ізраїльтян своїм резервістам, своїй армії, що, наприклад, зараз ми бачимо, яке розхитування в Україні, як насправді для мене, як для військового, дуже боляче це порівнювати і бачити, бо що ми зараз бачимо в Україні? Такий дуже серйозний момент. У нас злочинці в погонах, в білих халатах, криміналітет, адвокатура, всі, по суті, об'єдналися в одному пориві, щоб, я навіть не знаю, чи зірвати військову операцію, чи просто мобілізацію в Україні. Так, це дійсно прикро дуже, пане. Заробити останні гроші і втікнути. Це насправді дуже і дуже важливо. Бо ряд таких моментів, насправді, ото, що ми з вами говоримо, Росія апробовувала також в Ізраїлі по мобілізації, по швидкому подавленню власне спротиву, або на що розраховували росіяни, що і Іран, що найближчу добу-дві Ізраїль просто не витримає такого шаленого натиску. Армія Ізраїлю розпорушиться по всьому Ізраїлю, і оці от власне ну їх терористи, скажімо так. Знову ж, їх там за визначенням дуже потрібно, знаєте, кваліфікувати ще як терористи, бо це є навіть деякий бандитизм. Терорист – це той, який має якесь переконання і вчиняє противозаконний злочин. А які у них переконання? Відрізати комусь голову, вкрасти дитину – ну це не переконання. Пане Іване, тому... Ну, я зрозумів вашу точку зору. Ми просто обмежені в часі. Хотілося б з точки зору воєнної ще один аспект проговорити. От сам Хамас заявляє про 5 тисяч ракет, випущених по Ізраїлю. Ізраїль каже, що прилетіло близько 3 тисяч. Утім, да, одразу, знову ж таки, є певний дисонанс між тими, хто проривав оцей кордон, так, от, де ці люди і де виробництво ракет. Ми розуміємо, що цими ракетами, ймовірно, із Хамасом хтось ділиться. І ми сьогодні вже згадували оці підземні тунелі, які можуть вести до Єгипту, і, мовляв, звідти могли ці технології до них прийти. Але врешті, так, от хто основний є постачальник такого виду озброєння для терористів, от безпілотники, ракети, зовсім якось не в'яжеться, я ж кажу, ось, з тими бойовиками, які кидалися на той паркан і з автоматами бігли за слухачами музичного фестивалю на кордоні з сектором Гази. Ще раз повторюся, тому що перші хвилини такої атаки відео представив власне Хамас. Немає відео з ізраїльських камер, і не знаю теж з якої причини. І тому ми просто, знаєте, маємо невеличку інформацію власне медійного простору і нею оперуємо. Коли з'явиться в обширній кількості відео власне цих подій, ми будемо бачити по крупинках, як проводилася ця операція. Хто надає, я вже декілька разів повторив чітко, що ракети, що безпілотники, що готував операторів Іран.
Це чітко, а військову операцію на навчанні спецназу, боротьби з наземною технікою вчила Росія. Ну тут про почерки настільки очевидні, що тут, знаєте, аж не боїшся заявити. Крім цього, знову ж, це класична гібридна операція з використанням багатьох складових елементів, фахових військових, ненавчених, натовпу. Способу залежно, кожен з них мав свої завдання. Спецназ навчений захоплював військові бази, натовп кровожадних розстрілювали. Ті, хто мали там ззаді, підчищали, забирали полонених, заложників, зразу і навіть в бойових діях не брали участь, ті так звані в тапках, так, які просто хапали людей і втягнули зараз зразу через прориви назад в сектор Газа. Щодо оцих підкопів, окопів і так далі, ну, при всьому бажанні сказати, що основні поставки були через тунелі, ну, я би сумнівався. Насправді це відбувалися цільові, чіткі поставки. Чому на це не реагував Ізраїль? Ну, тут уже питання. Чи не реагував, чи не до кінця володів інформацією, чи надіявся замиренням. Знаєте, знову ж, що те, що ми з вами говоримо, Ізраїль настільки впевнений був в своїй силі і несокрушимості, і потужності, що оці всі, вони завжди ставили себе на певний як. Ну, якщо там Хамас завіз собі безпілотники, ми маємо авіацію. Якщо вони проти нас використовують керовані чи балістичні ті ж самі снаряди, а ми маємо купол, ми маємо пращу Давида, ми маємо, тобто вони завжди вважали, що вони вищі і кращі. Але, як виявилося, в сучасних гібридних війнах перевагу інколи має той, хто наніс перший удар. Немає питання, чесний, нечесний, а от власний удар. От цим і скористалися. Між іншим, дуже вдало скористалися нападники, власне, релігійними традиціями, переконаннями ізраїльтян. Пане Іване, наостанок, як саме, які висновки може зробити Україна та українські сили оборони із того, власне, що зараз відбувається в Ізраїлі? Основне, ворога, агресора не можна замирити і з ним не можна домовити. І другий дуже серйозний висновок, що зараз в сучасних умовах війн, особливо урбаністичних війн, успіх має та армія, яка мотивованіша, і та, яка вміє асиметричніше діяти по відношенню до дій супротивника. Як ми мали в свій час, коли Росія в рази технічно оснащена, краще нападала на напала на Україну, і що ми маємо зараз? Що там повторюється? Ну і найважливіший момент, що Росія до останнього, немає значення, чи вона буде намагатися перепровадити переговори, чи вона буде домовлятися. До того часу, поки вона як країна не перестане існувати, доти вона чинитиме загрозу для нас і для всього світу. Я надіюся, для тих всіх європейських, хто там політиків, хто втомився від війни, чи в нас, ті, хто дуже втомилися від війни, мусять розуміти, що як тільки росіяни відчують послаблення або слабинку, або якесь самозаспокоєння в нас, вони обов'язково вдарять в найменш відповідний момент. І ті, хто люблять дуже танцювати зараз на пляжах, на дискотеках в Україні чи в нічних клубах, як бачимо, вони і першими стануть для ворога насправді під удар, бо вони найлегша жертва, найменш амбітна і найменш захищена. Дякуємо, пане Іване. Іван Тимочко був з нами на зв'язку. Надзвичайно вдячні, що знайшли час, аби приєднатися до нас. Ну, ми розуміємо, що терористи розуміють лише слова сили, ті, хто нападають на мирних жителів на фініші юдейського свята Суккот у Шабат. Так само, як 50 років тому, під час війни Судного дня, абсолютно по мирних мешканцях, коли ніхто не очікував такої атаки, усі святкували із родинами, прозвучали оці вибухи. І одразу паралелі, насправді, вони легко проводяться, адже перші атаки, знову ж таки, по території України були не лише по об'єктах, які росіяни називають воєнними, але й абсолютно по мирних українцях. І, як вже заявляла влада Ізраїлю, скажімо так, не просто звільнити власну територію, не просто звільнити ті населені пункти, які терористи захопили на території Ізраїлю. Ціль тепер одна –
повністю забезпечити безпеку для власних громадян на майбутнє. Це буде означати сухопутну силову операцію. І завершитися вона має лише повною ліквідацією таких терористичних угруповань, які продовжують тероризувати мирних ізраїльтян, так само, як росіяни вже майже 2 роки тероризують мирних українців. Власне, давайте далі поговоримо про те, як українці виживають в прифронтових територіях, на прифронтових територіях, там, де якраз окупант обстрілює найщільніше мирне населення, нехтуючи усіма нормами міжнародного права. Майже 40 тисяч жителів Херсонщини евакуювалися з моменту звільнення Правобережжя. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Триває також обов'язкова евакуація родин з дітьми з небезпечних прибережних деокупованих населених пунктів. За 3 тижні звідти виїхали 305 дітей та їх сім'ї. Тим, хто вирішив евакуюватися, надають грошові виплати, гуманітарну допомогу, психологічну та юридичну підтримку. Охочі виїхати з небезпечних територій можуть звернутися до контактного центру Херсонської обласної військової адміністрації. Номер телефону ви зараз бачите на екрані 0800 101 102. Ольга Егерт, громадська діячка, заступниця президента польської спільноти «Полонія» у Херсонській області, зараз із нами на зв'язку. Вітаємо вас. Доброго дня, студія. Пані Олю, власне, давайте спершу поговоримо про те, які найчастіші причини, чому люди обирають таки залишатися в зоні ведення активних бойових дій, що їх спонукає? На сьогоднішній день це насамперед люди бояться залишити свої домівки. Це відсутність коштів, страх невідомості. Люди, які у віці, відмовляються залишати свої домівки, тим самим діти не хочуть залишати своїх батьків напризволяще. І тому залишається найчастіше у зоні активних бойових дій. Скільки людей наразі таких, да? Хто вони, якого віку, в яких прифронтових районах їх найбільше, якщо це відомо, і можете повідомити? Я можу повідомити про Херсонщину. На сьогоднішній день залишилося менше 30% у місті Херсоні, а також у Херсонській області, та яка підконтрольна Україні. Це менше ніж 30%. На початок повномасштабного вторгнення у місті Херсоні проживало в самому місті понад 330 тисяч осіб. Люди різного віку, це люди і похилого віку, це і з маленькими дітками залишаються. Це також залишаються люди, які не хочуть залишати своїх батьків, які на відріз відмовляються виїжджати із своїх домівок. Також люди, які прикуті до ліжок. Давайте спробуємо, якщо простою мовою, так, пояснити нашим глядачам, взагалі, в яких умовах і з якими викликами зіштовхуються люди на окупованій території Херсонщини. Так, ми дійсно розуміємо, що жити під чоботом російського окупанта це важко, і ми бачили ті страшні абсолютно злочини, які чинять окупанти на територіях, які знаходяться тимчасово під їхнім контролем. Але якщо говорити, от давайте розділимо так, просто дії окупантів щодо місцевого населення і просто побутові проблеми, із якими щодня стикаються люди, українці на окупованих територіях. Просто, можливо, банальні якісь проблеми, які нам здаються, ну, що це все залишилося десь давно позаду, а от люди в таких умовах живуть щодня. На превеликий жаль, ми не маємо повної інформації щодо проблем, з якими стикаються люди на непідконтрольній на сьогоднішній день Україні території. Тобто, якщо брати Херсонщину, то це лівий берег. Але по наших, так сказати, відомостей, ми маємо, що люди тиск відчувають, їм не вистачає коштів, їм не вистачає медичного забезпечення. Так як окупанти людей із медичних закладів просто викидають на вулицю і замість мирного населення туди поміщають своїх військовослужбовців, яких там дуже багато поранено. А як от із ліками в аптеках, якщо знаєте, якщо є інформація, от просто придбати ліки можна, чи дефіцит, чи дуже дорого?
Ні, якщо, наприклад, людина не має, не отримала російського паспорту, то взагалі доступу до ліків у неї немає. Тобто навіть в аптеці купити не можна? Ні, вони не можуть купити в аптеці ліки. Ніякої гуманітарної допомоги їм немає. Побутові, можливо, ще якісь проблеми, не знаю, електроенергія, вода, там, не знаю, чи працює якийсь пренатальний центр, ймовірно. Ну, от можете, будь ласка, детальніше розказати от про такі, я ж кажу, побутові речі? Ті люди, які відмовляються співпрацювати з рашистськими окупантами, в них взагалі немає ніякої допомоги. Люди, навпаки, вони не хочуть виходити з своїх домівок, вони залишаються у себе вдома, тому що не хочуть наражати себе на небезпеку, так як вони залишаються під великим тиском цієї військової адміністрації, яка знаходиться на тій стороні. І також їхні солдати знущаються над людьми, тому що вони, як люди нам повідомляють, вони в сп'янінні алкогольному, вони чинять безчинство над нашими людьми. Пані Олю, ви сказали, що придбати ліки або отримати медичну допомогу, якщо ти маєш російського паспорта там на окупованій території, неможливо. До чого ще змушують українців-окупанти, відтак намагаючись всунути їм цю цидулку, цей папірець? Тому що вони не отримують ніяких коштів, якщо і вони мають за що жити. Вони не мають за що купити навіть хліба, якщо вони не мають цього російського папірця, то ніяких коштів вони не отримують. І ще більше, чоловіче населення, яке залишилося на непідконтрольній території України з того боку, з лівого, вони їх спонукають до того, щоб отримати паспорт, і викликають їх до військкоматів, щоб залучати до своїх лав. Угу. А які саме, ну, як саме от ті регіони, в першу чергу ми говоримо, які постраждали свого часу від теракту на Каховській гідроелектростанції, які спричинили окупанти, яка ситуація там, як готуються до зими? Розуміємо, що холода, вони вже, насправді, вони не близько, а вони вже поруч з нами. Як там люди будуть переживати цю зиму? Адже розуміємо, що їм, певно, найтяжче. Якщо взяти місто Олешки, воно повністю було затоплене, і ще декілька населених пунктів. Людей, на превеликий жаль, спочатку майже не евакуювали. Там дуже багато людей загинуло. Деяких людей вивезли до Скадовську, до Залізного порту, до Лазурного, і їх помістили у пансіонатах. Як буде зимою, про це ми не знаємо, відомості у нас немає. Пані Оль, попри все, Херсонщина ж готується до зими. Розкажіть, будь ласка, більш детально, як саме це відбувається в місті і, зокрема, в тих районах міста, які так само постраждали, нижні райони від підриву росіянам Каховської ГЕС. Яка ситуація на звільненій території з опаленням, ймовірно? На сьогоднішній день місто Херсон та Херсонська громада активно готується до опалювального сезону, але, на превеликий жаль, місто постійно знаходиться під обстрілами. Обстріли хаотичні, обстріли по всьому місту. Це немає такого, щоб вони обстрілювали якусь військову інфраструктуру. В Херсоні вона відсутня, немає військової інфраструктури в Херсоні. Тобто вони б'ють навмисне по житловим кварталам та по мирному населенню. Але люди згуртовані, люди працюють, люди відновлюють свої помешкання. Ті райони, це насамперед, в нас є такий мікрорайон Острів, де був повністю затоплений, і у людей дуже багато домівок взагалі немає, тому що дома попливли в повному сенсі цього слова. І в багатьох ще людей немає на прибережній зоні, немає світла, немає води, немає газопостачання. Ось
відновлюють наші комунальники, але ще раз скажу, що на превеликий жаль, постійно йдуть обстріли. Людям чого не вистачає? Людям не вистачає теплого одягу, не вистачає буржуйок, не вистачає ковдри потрібні подушки, ну те, що... Пані Олю, так, власне, чим зараз держава, волонтери, ті, хто мають таку змогу приїхати, допомогти, чим вони можуть зарадити, що привезти з собою для тих, хто продовжує залишатися в зоні активних бойових дій і, зокрема, на Херсонщині, на прифронтовій Херсонщині? На прифронтовій Херсонщині нагальні потреби на сьогоднішній день, як я вже сказала раніше, це потрібні дрова, потрібні буржуйки, теплий одяг, потрібні ковдри, будівельні матеріали, щоб люди змогли облаштувати собі хоча б якусь одну кімнату для того, щоб вони змогли пережити цю зиму. Так, а от якщо, наприклад, наші глядачі, от просто зараз вони не мають змоги поїхати і привезти там, так це можливо, вони можуть якось долучитися, з ким їм краще зв'язатися? Це централізовано до місцевої влади чи шукати можливо, волонтерів? Гарячу лінію? Так, власне, все, що може зарадити жителям на прифронтовій Херсонщині, особливо там, де ведуться активні бойові дії поруч з цими регіонами. Особливо ті райони, які постраждали від підтоплення, і зараз вони їх чекає нове випробування, холодна осінь і зима. Власне, що можна зробити там, куди можна звернутися тим, хто постраждав, хто потребує допомоги, водночас тим, хто готовий цю допомогу надати? Люди всі знають, куди потрібно звертатися, ті, хто постраждали, але, на превеликий жаль, не вистачає коштів і не вистачає тих речей, які потрібні людям. Потрібно контактувати. Я можу сказати, що у нас з першого дня працює Наталя Шитилова-Погасій, яка не виїздила з Херсону ні на одну хвилину. І в неї волонтерський центр разом із Червоним Хрестом. Вони працюють і вони допомагають людям в Херсоні, а також і в Херсонській територіальній громаді. Також можна контактувати із Дніпровському районі. Це Кондратов Владислав Андрійович, керівник Дніпровського району, його заступник Дякова Оксана. Вони кожен день під обстрілами ходять на роботу і разом з людьми і допомагають людям. Повністю контактувати тільки з паном Мрачко, я думаю, що йому також на сьогоднішній день дуже тяжко одному. Це потрібно розбивати по районам, і кожен очільник району, він знає, які потреби на сьогоднішній день є у людей, і знає кількість людей. Тобто, дивіться, якщо, наприклад, наш Корабельний район, це входить сюди і район Острів, там, де повністю було підтоплення. Дніпровський район, також було часткове підтоплення. Центр, у нас підтоплення майже не було, але постійні обстріли. Контактувати потрібно з очільниками району і, так як я вже сказала, Наталя Шатилова-Погасій. Пані Ольго, нещодавно окупанти проводили певне дійство, яке вони називають виборами. На окупованій частині Херсонщини воно теж проводилося? На окупованій частині Херсонщини, так, воно теж проводилося. Можете розказати трошки про те, як намагалися явку забезпечити, бо ми чули, що в них є певні репресивні методи, ну і взагалі, можливо, там щось пропонували людям натомість, їжу, ліки. От ми казали, що доступу як такого немає, тому, ймовірно, купляли, скажімо так, голоси і явку на дільницях. Можливо, взагалі, не знаю, там хапали на вулиці під дулом автомата, заводили на дільницю, бо приносили скриньку для долежачих хворих. Ну, і давай, змушували давай такий не будемо спосіб. Підказувати, не пані підказу. Ольго. Так, розкажіть, як розкажіть, було, як було, да. Найбільше це було, що вони їздили такими мобільними групами під будинки людей, тарабанили у двері під дулом автоматів, намагалися проникнути до людей і залякували, щоб вони виходили та голосували. Наші люди не хотіли цього робити, ховалися і
якомога більше людей відмовлялося від цього фейкового голосування. І я не знаю, як вони забезпечили таку високу явку, але ж люди, ті, які залишилися на сьогоднішній день у цих населених пунктах, по нашим відомостям, що навіть 10% не ходили на це фейкове голосування. Якщо загалом говорити про, скажімо так, настрої, так, ну, ми будемо скоро завершувати, ми розуміємо, що це питання, воно, певно, треба більш розлого його обговорювати. Утім, так, от, є люди, які там залишаються, ми сказали, з різних причин. Утім, знову ж таки, от, ви тільки-но говорили про їхнє ставлення до цих псевдовиборів, і це наштовхує на думку, що, скажімо так, не зневірилися люди. Так, от, наскільки вам відомо, чи дійсно, скажімо так, от, чекають так на повернення України і розуміють, що це станеться. Чи реально може бути таке, що навпаки опустили руки, на жаль? Ні, я з впевненістю можу сказати, що люди чекають ЗСУ. Чекають повернення додому в Україну. Дуже маленький відсоток людей, які зневірилися. А я можу сказати, зі 100% це 95%, а то й більше людей, які на сьогоднішній день на лівому березі чекають ЗСУ і чекають повернення додому. Як вони сказали, ми готові ще терпіти, але ж тільки скажіть, що ви не забули про нас. Тобто вони запитують у нас, ті, які на підконтрольній території, чи ми пам'ятаємо, чи ми їх любимо, чи ми їх підтримуємо. Звісно, і ми пам'ятаємо, їх так, пані Ольго. Підписуємося під кожним вашим словом, пані Олю. Пам'ятаємо, любимо, чекаємо, віримо і знаємо, що Україна переможе, всі території українські будуть звільнені, українці і українки повернуться додому в наші обійми. Ми їх будемо надзвичайно тепло зустрічати, бо чекаємо. Ольга Еверт, громадська діячка, заступниця президента польської спільноти «Полонія» у Херсонській області, була разом з нами. Вдячні пані Олю. Ну, а ми нагадуємо, що Збройні Сили України і Сили оборони загалом варто не лише, в них варто не лише вірити, їх варто підтримувати. Як сам упевнен ви за ці понад майже 2 роки війни вже всі шляхи знаєте, у кожного є родичі, друзі, які потребують допомоги, які захищають нас і які дають нам, зокрема, змогу просто зараз проводити цей ефір. Дякуємо принагідно. Зокрема, ці 2 години, ми за це їм надзвичайно вдячні. З вами, власне, ці 2 години були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довір. Побачимось.